Із 6,5 мільярдів мешканців Землі 3 мільярди розмовляють спорідненими між собою мовами. Ще приблизно 1,5-2 мільярди вимушені вивчати принаймні одну із цих споріднених мов. А які це мови? А догадатися нескладно. Це індоєвропейські мови. Індоєвропейська мовна сім'я включає романську, німецьку, кельтську, балтійську, слов'янську, тохарську, індійську, іранську, вірменську, анатолійську, грецьку, албанську та італійську мовні групи. При цьому анатолійська, тохарська та італійська групи представлені лише мертвими мовами. Великий німецький поет та мислитель Йоганн Вольфганг Гете слушно зауважив, що різні мови не є різними назвами одних і тих же речей. Це різне бачення одних і тих же речей. Отже, виходить, що добра половина населення земної кулі, в тому числі і ми, слов'яни, українці, сприймають світ по-індоєвропейськи. А якщо це так, а це справді так, то логічно було б задати собі питання, яку ж перевагу мають індоєвропейські мови і, відповідно, носії цих мов над іншими мешканцями планети? Чому індоєвропейські мови звучать на всіх континентах планети, продовжуючи і розвиваючи свою експансію, опановуючи все нові і нові території? Індоєвропейські мови не є милозвучними. Щоб зрозуміти це, достатньо вслухатися у вишукану фонетику японської мови. Граматика індоєвропейських мов є складною і суперечливою. Щоб зрозуміти це, достатньо познайомитись з стрункою та логічно послідовною граматикою угорської мови. І все це в повній мірі стосується і нашої рідної української мови, де порядок слів у реченні визначається скоріше звичаєвими нормами і милозвучністю, аніж якимись конкретними правилами. Це тим більше дивно, бо сучасні носії індоєвропейських мов в переважній своїй більшості не є прямими нащадками древніх індоєвропейських або, як тепер майже не прийнято говорити, арійських народів. Просто люди чомусь легко сприймали ці мови і з часом забували свої рідні. Чому? В першій половині минулого століття з'явилась теорія, яка пояснювала це явище просто і, здавалось би, цілком логічно. Древні індоєвропейці арії були могутнім і високорозвиненим народом. Вони послідовно завойовували своїх сусідів, несучи їм культуру та цивілізацію і змушуючи їх сприймати мову завойовників. Зрозуміло, що ця теорія одразу сподобалася німецьким націоналістам і стала підставою для нацистської расової теорії переваги нордичної раси. І навіть в часи найзапекліших боїв, коли вже всім було зрозуміло, що тисячолітній рейх доживає свої останні дні, нацисти знаходили сили і кошти для археологічних досліджень. Настільки їм було важливо довести зверхність своєї нації. Зрозуміло, що почуття власної винятковості консолідує народ і є ресурсом не менш важливим, ніж нафта чи залізна руда. Тим не менш, нацистським історикам таки не вдалося знайти хоча б якісь більш-менш прийнятні докази експансії великої нордичної раси. Була мовна експансія, але культурної експансії не було. Так само, як не було жодних завойовницьких походів справжніх арійців, тобто білявих суперменів, що за іграшку підкорювали інші народи і несли їм світло знані культури. А навпаки, перші індоєвропейці були щуплими і темноволосими представниками середземноморської раси і скоріше запозичували досягнення інших народів, аніж учили їх якимось новим навичкам. Хоча, і це слід відзначити, учнями вони були чудовими і дуже швидко засвоювали всі знання, які були їм необхідні. І навіть на самому початку своєї історії індоєвропейці арії не були єдиним народом, а своєрідним союзом споріднених, але все-таки різних племен. Що ж об'єднувало цих людей? А ось це. Древній символ руху сонця, званий свастикою, або в слов'янській вимові сваргою. І тут дуже важливо зрозуміти, що сенс, який несе в собі цей символ, не має абсолютно нічого спільного із тим сенсом, який вкладали в нього німецькі нацисти. А для більшості наших сучасників цей символ асоціюється саме із нацизмом і ні з чим іншим. І це є прикладом нашого історичного невігластва, а заодно і успішного переписування історії. Так, справді.
Німецький фашизм використовував цей символ. Але історія Третього Рейху налічує всього-навсього 12 років. А історія Сварги – декілька десятків тисяч років. Символ сонця з'являється ще в доісторичну епоху, на древніх наскальних малюнках. І, власне, він, цей сонячний знак, став прообразом і християнського хреста, і ведичної свастики. Наші предки зображали свастику на посуді, над воротами своїх міст. До сьогоднішнього дня цей символ є присутнім в індуїстських храмах і на сучасних українських вишиванках та писанках. А ось це є зумисним викривленням древньої символіки сонячної енергії. А тепер прошу звернути увагу на наступне. Споконвічний і загальнолюдський символ, який присвоїла собі відносно невелика група негідників, раптом став символом зла. Чи справедливо це? А може ця несправедливість не є випадковою? І вона дуже і дуже комусь потрібна? Адже історія в нашому світі – це насправді війна ідеології, а отже і символів, чи не так? Проте історія, хоча звучить це дещо парадоксально, має свою внутрішню справедливість. Ми дуже часто не помічаємо цього, бо що таке тривалість людського життя в стосунку до історичного процесу? Тим не менше, історична справедливість існує, бо війну ідеології, яка триває до наших днів, і фактично є рушійною силою сучасного суспільства, розпочали саме арії. Ще в незапам'ятні часи людей чомусь дуже цікавив відлік часу. Одним із перших здобутків людства на шляху до цивілізації було винайдення календаря. І сталося це, як не дивно, ще на зорі людської історії. Ще тоді, коли не існувало ні колеса, ні горшків, ні навіть луків зі стрілами, люди вже знали календар. Це справді дивно. Бо зрозуміти, що спонукало первісних мисливців та збирачів відслідковувати, причому щоденно, і на протязі багатьох поколінь, те, як змінюється фаза місяця, з точки зору сучасної людини, абсолютно неймовірно. В цьому не було жодної практичної потреби. Тим не менше, це сталося. І вже на початку неоліту існувало дві календарні системи – місячна і сонячна. Цивілізація Старої Європи, а в тому числі і Трипільська, про яку ми говорили у попередніх бесідах, базувалась на місячному календарі. Очевидно, що місячний календар є древнішим, аніж сонячний. І, по-перше, фази місяця легше відслідковувати, аніж схід та захід сонця. А по-друге, і це найважливіше, місячний календар чітко корелюється із жіночим началом. З 28-денним менструальним циклом у жінок, та 10-28-денними місяцями вагітності. Зрештою, ще й сьогодні, одну 12-ту сонячного року, ми таки називаємо місяцем. Зрозуміло, що символічним відображенням такого способу відліку часу стала чисто жіноча символіка, а також роги бика, які так нагадують місячний серп. Ідеологією Старої Європи був культ жінки-берегині і бика, творчого чоловічого начала. І це, власне, породило легенду про первісний матріархат, то про владу жінок. Насправді це тільки легенда. Постійно вагітні та оточені величезною кількістю дітей, жінки первісного суспільства просто фізично не могли його очолювати. Але це не означає, що вони усували світ управління. Нам, сучасним людям, вихованим в жорсткій системі підпорядкування та ієрархії, дуже важко зрозуміти суспільні відносини, які були панівними в ту далеку епоху. Але однозначно це була демократія. Причому демократія набагато ефективніша, аніж те явище, яке ми зараз називаємо цим словом. Еліта суспільства, яка безумовно існувала, в майновому відношенні нічим не відрізнялась від решти общинників. Бо була вона елітою, але елітою інтелектуальною. Жерці і жриці, себто первісні інтелігенти, інтелектуали, духовні провідники були наділені правом приймати відповідальні рішення. І зрозуміло, що ці рішення були спрямовані в першу чергу на добробут всього суспільства, а не на добробут окремих його прошарків, так як це сталося пізніше. Завдяки цьому
людські спільноти Старої Європи були спільнотами миру, щастя і комфорту. Вони отримували від оточуючої природи максимум того, що міг дозволити їм розвиток тодішніх технологій, і витрачали цю енергію дуже помірковано. В першу чергу на забезпечення спокійного життя своїм громадянам. Міфи багатьох народів Європи пам'ятають золотий вік людства. Звичайно, реальна картина життя була далекою від ідилії. Без проблем не обходилось. Були і неврожайні роки, і стихійні лиха, і навіть спорадичні збройні конфлікти. Але в цілому суспільство Старої Європи було достатньо гармонійним, внутрішньо врівноваженим, і саме тому розвивалося дуже повільно. Від добра, як то кажуть, добра не шукає. Вчені досі сперечаються, звідки прийшли в Європу предки племен, що потім взялися в єдину індоєвропейську спільноту. Існують різні теорії. І деякі з них дуже екзотичні. Наприклад, версія походження протоіндоєвропейської спільноти із заполярного кола. Проте найбільш вірогідною та аргументованою теорією є теорія про малоазійське походження індоарії. Вони прийшли в Європу звідти. Прийшли звідти, звідки прийшла і перша хвиля їх цивілізованих попередників. І очевидно, що вони навіть були кревними родичами. Досить довго на території сучасної України сусідами трипільців була так звана явна культура. Явною її назвали тому, що своїх покійників вони ховали у глибоких ямах. А от межею співіснування цих двох культур був Дніпро. От і виходить, що вже тоді Україна, яка ще і не стала Україною, вже була розділена на дві субкультури – Трипільську та Ямну. Обі культури. І Трипільська, і Ямна співіснували довго. І, вочевидь, мирно. Трипільці були переважно землеробами, ямники – скотарями. І між цими двома народами постійно відбувався обмін. Можливо навіть, що це не були два окремішні народи, а частини одного і того самого народу. І розмовляли вони однією мовою. Різниця була в іншому. В ідеології. Ідеологічною базою вірувань явної культури був сонячний календар. А це, в свою чергу, породжувало зовсім інакше. А в деяких відношеннях і діаметрально протилежне до трипільського бачення світу. Дифузія культур відбувалася постійно по обидва боки Дніпра. Але якщо ямники запозичували переважно технологічні здобутки трипільців, то в протилежний бік рухалась ідеологія. А ідеологія ця була дуже зручною. На відміну від трипільців, для яких єдність світу і всього сущого органічно випливала із віри в жіноче начало Всесвіту, протоарії чітко ділили світ на дві половини – на темну. І це логічно випливало з їхнього сонячного календаря – день і ніч. Це дві половинки – минуле і майбутнє, дві половинки часу, добро і зло – дві половинки життя. І якщо утвердження про єдність та боротьбу протилежностей для трипільців ключовим словом була єдність, то для їхніх сусідів чувалося інше – боротьба. Поділ світу на дві половини полегшував його пояснення. Все просто. Десь далеко чи високо існують добрі та злі сили, які ведуть постійну боротьбу між собою. А Земля, так само як і люди, і їхні душі, є постійною ареною для цієї боротьби. Людина повинна бути на стороні добра. А тому все, що їй протистоїть, в тому числі й інші люди, є проявом зла. А зло треба знищувати, допомагаючи цьому вищим силам. Зараз це видається дивним, але до появи протоаріїв суспільна думка, вірогідно, не знала понять добра та зла. В духовному світі Старої Європи все було відносним і змінним. Добро легко ставало злом, а зло перетікало в добро. Ідеологія ж індоєвропейського світу, переконаність в існуванні абсолютного добра та абсолютного зла і їх постійній боротьбі між собою стала філософською основою іудаїзму, християнства, мусульманства і більшості світових релігій. Легко і просто оголосити все, що тобі не подобається, світовим злом. І негайно розпочати з цим злом боротьбу.
Два різні народи, два різні погляди на світ співіснували по обидва боки Дніпра досить довго. Але приблизно 8 тисяч років тому назад стало щось, що порушило цю динамічну рівновагу. Цілком можливо, що це були кліматичні зміни, несприятливі для землеробської трипільської цивілізації. І навпаки, підходящі для скотарів-явників. Шахи Терезів почали схилятися у бік сонцепоклонників. І, власне, десь тут, десь на берегах Дніпра, там, де стикалися дві великі ідеології древності, місячна та сонячна, поступово відбувався їх синтез. Нові ідеї сприймалися все більшими кількостями людей, творилися нові погляди на життя, нова релігія і в результаті нова спільнота. Приблизно в 5-4 тисячолітті до Різдва Христового в степовій зоні між Дунаєм та Волгою сформувався союз племен, об'єднаних близькими мовами, спільними віруваннями, переконаннями. І переконання ці були, власне, у своєму месіанському покликанні. Ми не знаємо самоназви цих народів, але дуже правдоподібно, що вони називали себе аріями. Вважається, що етимологія слова «арієць» походить від санскритського «арія» – «шляхетний», що позначало повноправних людей, на відміну від сусідніх чи скорених народів. Слово «Іран», відоме вже з написів ахаменідів, власне, означає «країну шляхетних людей». Дуже близьке значення має також назви Вірменії – «арімен» – «шляхетні люди», Ірландії – «ери» – «шляхетні», і самоназва Осетії – «Ірістон». Від Арі – стан, країна шляхетних людей. Але все це назви пізніших часів. Вони з'явилися вже тоді, коли первісні арійські племена розділилися і навіть почали забувати про свою початкову спільність. Існує ще й досить популярна, в Україні популярна, спроба довести походження слова Арії від слова орати. Тобто Арії – це орачі. Це дуже патріотична гіпотеза, а первісні арії не були землеробами. Я хотів би запропонувати, на мою думку, більш зрозуміле пояснення цієї назви. В слов'янських мовах збереглося дуже багато слів із коренем «яр». В першу чергу це ім'я бога Ярила, яке асоціюється з уявленнями про весняну родючість, про яровий, яри, ярина, яриця, ярка. І з пристрастю російське слово «яростне». Із яскравим кольором – яркий. Бог Ярило у слов'янській міфології – це Бог Сонця. Бог природи, що пробуджує цей родючості, символ сексуальної емоції, заступник рослинного світу. А в традиційній слов'янській іконографії Ярило зображався зрілим чоловіком зі світлим кучерявим волоссям, на білому коні і у білому одязі із дзвінком весняних квітів на голові. Колосся в лівій руці – де Ярило пройде, буде гарний врожай. На кого подивиться, у того в серці розпалюється любов. Ярило ототожнювався із сонцем. У багатьох піснях, приказках люди зверталися до цього божества з проханням про тепле літо і гарний врожай. Ярило славний. Це ім'я носив київський князь Ярослав Мудрий. І сьогодні ще ми називаємо своїх дітей цим іменем. Яртурами, тобто сонячними биками, називали своїх героїв безіменний автора слова у полку Ігорові. В християнській релігії правонаступником Ярила став святий Юрій Побідоносець. Добрий сонячний вершник, що перемагає змія, темряву, символ зла. І зовсім не випадково День Святого Юрія, що вшановується 6 травня, в народі продовжує залишатися святом весни і пастухів. А все це вказує на те, що первісне значення терміну «арії» пов'язане із сонячним культом. Арії, ярії – це сонячні. І тоді стає зрозумілою первісна назва нашої країни – Арата, Ярата. Або в іншій транскрипції – Аріана, Яріана – країна сонця. Себто країна сонячного календаря, на відміну від місячного трипільця. Країна тих людей, що поклоняються сонцю. Країна сонячних людей. А міфологічний образ Ярила – це образ арійця, вершника. Бо саме арії вперше використали коня як тяглову силу їздову тварину. Арійці винайшли і бойову колісницю, тим самим на довгі століття здобувши військову перевагу над усіма своїми сусідами.
цей винахід дав можливість аріям не тільки не боятися своїх ближніх та дальніх сусідів, але й зробив їх надзвичайно мобільними. На відміну від своїх осілих родичів-трипільців, арії навчилися швидко пересуватися у просторі. Очевидно, що їх модель щасливого життя полягала не в створенні домашнього затишку, як у трипільців, а в постійному пізнанні нового, нових враженнях, нових знаннях. І вочевидь, що така фізична та психологічна непосидючість не викликала захоплення у сусідніх народів, а тому із зміцнення марійської спільноти почастішали війни. А воювати арійці і любили, і вміли. Проте не військовою силою арійські племена підкорювали світ. Найвидатнішим винаходом арійців є чітка філософська система – веди, яка стала основою найпершої світової релігії – ведизму. Сама назва «веди» перекладу не потребує. Веди – це знання. Знання про те, як облаштовано світ, як у цьому світі жити. І, власне, ці ведійські правила життя були тим аргументом, який переконав інші народи сприйняти ведичну віру, а разом із нею – арійську мову. І зрозуміло, що нові ідеї накладалися на давні традиції, створюючи синкретичні вірування, мови змішувалися. І вся територія тодішньої України нагадувала велетенський етногенетичний казан, в якому повставали щораз то нові народи і вихлюпувалися на різні боки. Вихлюпувалися, вирушуючи шукати нових земель, нових викликів у своїй зростаючій пасіонарності. І саме звідси вирушили у свою безлісу і заболочену Месопотамію Шумери, заклавши там разом із місцевим населенням фундамент своїх міст-держав. І ще й дотепер у шкільних підручниках історії можна прочитати, що Шумери, мовляв, поклали початок цивілізаційному процесу. Але прийшли вони туди з вже існуючими навичками соціального життя. І, що найголовніше, з готовою писемністю, яка з'явилась, власне, тут, у сонячній країні Араті, та залишила нам безліч географічних назв, які буквально всіють всю територію України. Цікаво, що самі шумери називали себе Сагік, чорноголові. Чи означає це, що були якісь інші білоголові? А такі були. Чергова хвиля переселенців з Придніпров'я повернулася в свою історичну батьківщину і створила там першу у світі імперію. І столицею у місті Хаттусаш. Це вони, біблійні хетити, з якими так довго і безуспішно воювали єгипетські фараони, створили символ, який згодом став символом Візантії, а потім і Третього Риму, Москви. Цей символ згодом став символом імперіалістів усіх часів та народів і присутній у гербах дуже багатьох імперій. Цілком можливо, що всі ці рухи народів не були наслідком перенаселення, а швидше за все являлись наслідком якихось внутрішніх духовних пошуків, що призводили до антагонізмів та протистоянь всередині первісної індоєвропейської спільноти. Цілком можливо, що ці протиріччя продовжують жити в наших генах, на глибоких і неусвідомлених рівнях, змушуючи нас часом здійснювати необдумані, нічим раціональним непояснимі вчинки в стосунку один до одного. Хети, або вірніше хати, те залишили нам свої слова, свої географічні назви. І, що найважливіше, назву будинків, у яких вони жили. Українське слово «хата» є хетського походження. Так само, до речі, як і слово «телепень». Бо саме так іменувалося хатське верховне божество. Від великого до смішного, як то кажуть, один крок. А на захід сонця із України вирушили кельти-гали, залишивши нам на спомин історичну назву частини Західної України – Галичину. А сьогоднішні аборигени Карпат – Бойки – є, вірогідно, українізованими нащадками одного із кельтських племен – Бойів. А ще одна етнографічна група українців – горяни Гуцули – вібрала в себе гени і традиції древнього індоєвропейського народу фракійців, які населяли колись південь Європи. А предки лемків русинів є, очевидно, близькими кревними етрусків расинів, що колись будували Рим. А десь із території Приазов'я вирушили у свій далекий путь частина індоарії сіндів.
І наслідком цієї подорожі стала поява казкового міста Аркаїм в Приуральському степу. Щоправда, ті ж люди, що побудували Аркаїм, потім зруйнували велику протоіндійську цивілізацію Мохенджо-Даро та Хараппе. Щоправда також, збудувавши потім на її місці свою не менш величну цивілізацію Бхарату, Нову Арату, Індію. І саме вони якимось дивом зберегли і донесли до наших днів у найбільш чистому вигляді древню релігію своїх предків – ведизм і їхню мову – санскрит. А ще іранці, перси, ілірійці, германці, греки, токарці. Всіх племен та народів, що ведуть свій початок із великого причорноморського етногенетичного котла, і не перечислиш. На протязі добрих 2000 років працював цей генератор народів, висилаючи щораз то нові хвилі переселенців у різні частини тодішньої ойкумени. То хто ж тоді тут залишався? А залишилися ми. Верніше, наші предки. Генетичні дослідження, про які ми вже говорили в одній з попередніх передач, стверджують, 40% сучасних українців – автохтони. Тобто предки їх ні звідки не прийшли і нікуди звідси не відходили. На протязі останніх кількох десятків тисяч років. А ми є нащадками цих людей.